уявіть, що все життя ви мріяли зробити власний проєкт. І ось вам надається шанс та фінансова підтримка на його реалізацію. Звучить як казка, так? Так. Та тільки не для учасників YouCamp 4. Що таке YouCamp, хто де та на що роздає гроші, подумали ви? Доповідаємо. YouCamp – це щорічний літній студентський табір для активної молоді, яка прагне реальних змін в країні. Бажаючі проходять відбір, зазвичай приїжджають до табору, що відбувається на березі Київського моря 5 днів, але на цей раз він проходить онлайн через карантинні заходи. Далі вони діляться на команди, навчаються, приймають досвід зіркових лекторів, вигадують та розробляють проєкти, які презентують журі. І всі ці старання заради одного – принести своїми ідеями користь суспільству, тобто нам з вами. Журі, в свою чергу, відбирає найкращі та найжиттєздатніші проєкти. І саме вони отримують і менторську підтримку, і фінансування на реалізацію від фонду Віктора Пінчука. Наша українська молодь, вона фантастична. Витримати 9 днів онлайн це для того, аби отримати знання, навички, реалізовувати проєкт. Ну, великі молодці, це тільки означає, що мотивація до змін України у них висока. На цей раз за переможні місця змагались 16 команд. 8 днів поспіль студенти готувались до презентації, і ось час настав. 200 найзавзятіших молодих людей одночасно онлайн слідкують за виступами конкурентів та готуються презентувати свої проекти. Прозадайте нас 9 днів тому. Пам'ятаєте, як ви починали? Я думаю, що за ці 9 днів ми виросли однозначно. Журі уважно дивиться монітор, в якому майоріють різнокольорові футболки учасників, завзято блищать очі презентуючих та фонтаном б'ють неймовірні ідеї. Після серії запитання-відповіді вимикають загальний стрім для обговорення кандидатів-переможців. Зараз три проєкти, які більшість у нас набрали. Я готов поспорити, що так, як вони запланували, вони поїдуть. А тоді ми зараз 50 тисяч гривень? Якщо б їх можна було трохи структурувати, мені легше сказати, що точно ні. Не буде це гроші, ну, в нікуди. Там команда хороша. І ось вона, мить, яка не давала спати не тільки учасникам, а й організаторам YouCamp. Якщо є можливість, максимально хочемо вас бачити, хочемо бачити ваше зображення, хто дає, хто в машині, хто на роботі, хтось з котом, хтось з мамою, хтось з сусідом. Круто. Ну що, час настав. Вітаємо! Третє місце та 50 тисяч гривень будуть надані проєкту «Юнівера». Це мобільний застосунок для студентів, який спрощує взаємодію з університетами, а також об'єднує студентів, викладачів, адміністрацію та роботодавців. Друге місце і 50 тисяч гривень отримує проєкт «Антибіотики, не цукерки», який має на меті інформувати українців про правильне вживання антибіотиків та про загрозу, яку вони несуть внаслідок антибіотикорезистентності. І нарешті перше місце! «Юнітек» отримує 100 тисяч гривень, які буде витрачено на створення профорієнтаційної платформи, яка допомагає абітурієнтам свідомо обрати освіту. Коли ми почули, що наша команда у фіналі, ми вже були в шоці, бо це реально був для нас прорив. Коли я услышав, що ми побіділи, було дуже круто. Коли просто ми почули назву нашого проєкту, боже, по моїх щоках покотились сльози. І емоції мене дуже сильно переповнювали, особисто я на радощах аж по квартирі бігала. Всі ці 9 надзвичайно інтенсивних днів роботи були безмежно того варті. І це неймовірно круто, що ми тепер матимемо можливість втілити свій проект в реальність. Побачити презентації та дізнатися детальніше, якими корисними додатками тепер можете користуватися особисто ви, можна на сторінках Facebook та Instagram спільноти «Завтра.UA», а також на сайті Віктора Пінчука. Ну і, звичайно, слідкуйте за новинами, бо завершення YouCamp 4 означає тільки одне – команда фонду починає готувати YouCamp 5. Як не тяжко мені це казати, але я кажу, що я вас люблю, цілую і бажаю вам всього найкращого. Ви молодці. Давайте поаплодуємо ще раз. YouCamp 4. Буде продовження. Па-па!